Лекції, презентації, виставки, екскурсії, майстер-класи, забіг та конкурс інсталяцій. Цього четверга у Львові стартує 4-денний міжнародний фестиваль архітектури та мистецтв «Вежа 3.0». Цього року це особливий фестиваль, адже присвячений він даті 30-ліття незалежності нашої держави. І це буде тематикою цьогорічного фестивалю. Ми будемо дивитися і обговорювати, а як змінилося архітектурне обличчя Львова і Львівщини, а що робити з архітектурною спадщиною, як змінилися люди і архітектори за ці 30 років. Основним фестивальним майданчиком стане Центр архітектури, дизайну та урбаністики «Порохова вежа». Також події відбудуться і в інших локаціях міста. Ми, власне, розкрутили цей фестиваль на 11 локацій, тобто крім Порохової вежі буде ще локація в Свіржі, буде в УКУ, буде у Львівській політехніці огляд дипломних проєктів, також в Академії мистецтв. Тобто... Насичена програма фестивалю припаде до душі і дорослим, і дітлахам. В рамках цього фестивалю пройде дуже багато лекцій, дуже багато воркшопів, майстер-класів, тому що має бути мега круто, мега цікаво родинами, сім'ями і навіть конкурс дитячого малюнка. Якщо є можливість, забіг, всіх запрошуємо. Святкове завершення фестивалю відбудеться у замку Свірж, де оголосять переможців конкурсу мистецьких інсталяцій на тему «Форма моєї незалежності». Ми вже всі очікуємо, що 4 липня ми будемо мати змогу побачити їхні презентації і переможця цього конкурсу. Я думаю, вони нас вразять. Ну і, звичайно, переможці отримують поїздку в Цюріх. Я думаю, це доволі хороша мотивація. Також у межах фестивалю відбудеться забіг центральною частиною міста, де впродовж усього маршруту учасники марафону зможуть милуватися найкрасивішими пам'ятками архітектури старого Львова. Юлія Малеєва, Мирослав Пархомик, «Правда тут Львів».